Ми домовилися з нашими західними партнерами створити інституцію бізнес-омбудсмена. Це людина, яка буде захищати інтереси бізнесу, це людина, яка буде отримувати скарги від підприємців на роботу органів державної влади, і це людина, яка буде мати вплив безпосередньо на Кабінет міністрів і на всі органи державної влади з тією метою, щоб захистити підприємця, з тією метою, щоб зняти додаткові бюрократичні обмеження, які є сьогодні в Україні, і з тією метою, щоб до України приходив інвестор, не дивлячись на ті складні часи, які є сьогодні в Украине. При подготовке повестки дня сегодняшнего заседания правительства, смотрю, наше чудесное правительство вносит в проект решения про надання дозволу на позапланові перевірки субъектов містобудування. Сижу, читаю, что же хотят проверять. Значит, ну, вроде бы благая цель проверить, как стройки в Украине проходят. От. Начебто сказали про те, що треба перевіряти виключно складні об'єкти. Сижу і читаю, що у нас відноситься до складних об'єктів. Ну, это те, которые там, типа как Енергоатом, или теплоэлектростанция, или какие-то крупные военные объекты. Що хотят наші чиновники проверять? Реконструкція входу закладу громадського харчування з добудовою. Ну, щоб взятки брати. Будівництво свиноферми. Ну, в принципі, може, віддільних і треба на свиноферму відправити. От. Будівництво ферми для відгодівлі каченят-бройлерів. І це виходить на правительство. Це согласовано всіми міністерствами. І залишається тільки одно, щоб прем'єр от эту дурь підписав. І після цього ми говоримо о том, що ми покращуємо бізнес-клімат в країні. Я думаю, що не буде заперечень зняти пункт 5.13, а я потім розберуся, як він взагалі з'явився в порядку денного Кабінету міністрів України. І хто в нас такий геніальний, хоче дати можливості заробити ще державній архітектурно-будівельній інспекції на хабарях по реконструкції об'єктів громадського харчування. Сподіваюся, що після призначення і омбудсмена, і після того, коли наш омбудсмен почне працювати, ми покращимо наш рейтинг Doing Business in Ukraine набагато краще, ніж воно було в минулому році. Ми в минулому році, до речі, не дивлячись на війну, покращили 16 позицій, піднялись на 16 позицій.